Він не повірив своїм очам і щосили благав про допомогу. У Києві темною порою невідомі викрали чоловіка просто неба. Злітно-посадкова смуга просто на міжнародній трасі. Від 16-ї до самого вечора сьогодні на автошляху Київ-Чоп планували, що сідатимуть українські винищувачі з бомбардувальниками. Без артилерійських розривів та вибухів важких мін. Нині місяць, відколи на фронті оголосили перемир'я. Непривично так. Усе осяжного не вийшло. Російські окупанти стріляють і навіть бомбардують позиції українських оборонців з повітря. Четвер, нині 27 серпня, 18:15. Саме тепер в українській столиці ми вже знаємо, що в Одесі точилася сусідська баталія зі стріляниною. Лаура найбільшою від початку року моці атакує Сполучені Штати зі швидкістю понад 200 кілометрів на годину та битва силовиків із двометровою зубатою хижачкою. Добрий вечір. Це спецкор щойно стартував на 2+2 з повідомленнями, які незаперечно варті вашої уваги. Мало не півсотні смертей упродовж єдиної доби в Україні від COVID-19 у середу померло 49 жителів. Такої кількості летальних випадків від початку пандемії у нас в Україні ще не фіксували. Нових захворілих 1974, рекордне число діагнозів підтвердили у Києві 220 і на Харківщині 218. Напередодні уряд подовжив карантин, якщо знаєте, до 1 листопада під забороною проведення концертів у розважальних закладах і робота нічних клубів. Зачиненими будуть і кордони для іноземців щонайменше до 29 вересня. До початку листопада країну продовжуватимуть ділити на зони залежно від ситуації з коронавірусом. Також нині міністр охорони здоров'я роз'яснив, як працюватимуть школи з 1 вересня. Вчителям та учням, зокрема молодших класів, кажуть, дозволять бути без масок у приміщенні. Адміністраціям же шкіл рекомендуватимуть розпочинати уроки в різний час для різних класів. А ще радять відкривати всі без винятку виходи та входи до шкіл, аби діти менше збирались в приміщеннях, аж надто в одному місці. Якщо буде підтверджений випадок захворювання на COVID-19, в такому випадку весь клас повинен бути відправлятися на самоізоляцію. Рішення щодо самоізоляції, всі решта приймає безпосередньо епідеміолог. У Києві невідомі викрали чоловіка просто на очах у перехожих. От, власне, на цьому відео, як самі бачите, воно нині активно шириться соцмережами. Чоловік щосили пручається та благає про допомогу, але невідомі чоловіки лише сильніше зламують йому руки, заштовхують авто та вивозять у невідомому напрямку. Сталося все це діло у Голосіївському районі Києва. Попри те, що на кадрах досить чітко видно, як уже за мить з'являється поліцейський наряд, правоохоронці коментувати інцидент вперто відмовлялися. От уважні користувачі соцмереж під відео зазначають, що автомобільні номери можуть належати спецслужбам України. Цю інформацію вже надвечір спецкору підтвердила і речниця СБУ Олена Гітлянська. Однак уточнило, що про викрадення людини там не йшлося. Насправді, каже, оперативники СБУ проводили так спецоперацію із затримання злочинця. Щоправда, в рамках якого саме кримінального провадження у відомстві не поточнили. На Львівщині через п'яного водія загинули дві людини. У селищі Бореня Турківського району мікроавтобус, яким кермував 53-річний водій, збив чоловіка на узбіччі і злетів з траси. Від травм 58-річний пішохід помер дорогою до лікарні. Смертельних ушкоджень зазнав і пасажир буса. Згодом виявилось, що кермувальник мікроавтобуса був п'яний. І з травмами він нині в лікарні. Доля скалічених у Києві курсанток. Другу добу в реанімації медики Києва намагаються врятувати ногу 23-річній Олександрі Гуй. Чи вдасться уникнути вже другої ампутації, досі невідомо. Двох інших потерпілих від наїзду п'яного майора медики вже перевели до звичайної палати. Одна з них теж втратила ногу, інша має численні переломи. У вівторок, якщо знаєте, на трьох студенток на території закритої військової частини у Києві наїхав нетверезий військовий. Його звати Володимир Холодний. За рішенням Шевченківського суду столиці, який, власне, обирав запобіжний захід, найближчі 2 місяці водій проведе за ґратами. Стрілянина через гучну музику в Одесі. Чоловік взявся за пістолет, бо його сусіди
так натхненно святкували, що увесь квартал не міг заснути. Гучна компанія не реагувала на зауваження, зброї теж не злякалася. Щинилася бійка, ясна річ, пролунали постріли, поранень дістала 21-річна дівчина. І у стрільця теж забої. Все сталося ось на цьому перехресті в нічний час. Чоловік прийшов зробити зауваження своїм сусідам, у яких гучно лунала музика. Йому це довелося робити три рази. Четвертий раз він вже взяв в руки зброю. Але пістолет лише розлютив галасливу компанію. Кілька нетверезих молодиків кинулися віднімати зброю, повалили чоловіка на землю і почали бити. Той – стріляти. Це сусіди дізналися згодом. А тоді, посеред ночі, окрім музики, почули крики і постріли. Ну, в основному там вони дрались між собою. Мужчина орав «помогите». Знаю, що поранили дівчинку, от цю, от, ну так, не сильно, їй сказали. Ну, вона не захотіла, щоб я допомогу оказувала. Люди розповідають, в цьому дворі гучні вечірки вже норма, їх чути за кілька кварталів. Але цього разу гулянка не стихала аж до ранку. Боже, обично до 11 ночі, а то дивлюся на часи, мені по 6-го ставати бачу пол четверту, а музика ще грає. Я в армії служив, різкий вистріл я чув, три різких вистріли, таких різких, тух-тух-тух. Тобто ви зразу зрозуміли, що це пістолет, ну зброя? Ну, звісно. Зброя була травматична, це уже з'ясували в поліції. Саме з неї отримала поранення в ногу 21-річна дівчина. У власника пістолета – Садна. Обох оглянули лікарі. Шпиталізація їм не знадобилася. На ранок обидві сторони конфлікту зачинилися на своїх подвір'ях. Про подробиці нічного інциденту говорити не хочуть. Побитого стрільця зустрічаємо біля райвідділку поліції. Каже, тут давав свідчення, але більше говорити не захотів. Правоохоронці ж повідомили, мають дві заяви про завдання тілесних ушкоджень. І від чоловіка, і від дівчини. Призначили низку експертиз. І вкотре наголошують, як діяти, коли порушується ваш спокій. Під час сутичок та конфліктних ситуацій щодо порушення тиші, якщо на ваше зауваження не реагують, будь ласка, не з'ясовуйте стосунки, а викликайте поліцію. Поліція приїде і накладуть штрафні санкції. Так званий закон тиші забороняє крики, гучну музику, салюти та роботу техніки біля житлових будинків з 10-ї години вечора до 8-ї ранку. За порушення передбачений штраф від 10 до 30 тисяч гривень. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, Спецкор, 2+2. Злітна смуга на трасі Київ-Чоп. На тимчасове литовище для бойової української авіації мали нині перетворити ділянку саме цієї автостради на Рівненщині між селами Крупець та Михайлівка. Транспорт планували пускати в об'їзд, а на самій дорозі повинні були приземлятися винищувачі повітряних сил Збройних сил України. Щоправда, від самого ранку навчання були під загрозою через погані метеоумови. На місці, де розгорнули імпровізоване литовище, нині спостерігає за усім на власні очі наша Анна Махно, тож у неї розпитаємо усі подробиці. Аню, вітаю вас. Я так бачу, що дорога вже перекрита, але схоже, що авіація поки що не літала. Військові як пояснюють необхідність оцих раптових маневрів? Вітаю, Олександре. Чому вирішили поуправлятися на трасі, наразі військові не коментують. Пообіцяли розповісти все після успішного завершення навчання. Негода насправді ледь не зірвала їх. До останнього через зливу було невідомо, чи будуть тут проводити вишкіл. То от почало розпогоджуватися. Ми зараз зовсім поруч із трасою Київ-Чоп, де розгорнули пункт управління. Тут, зокрема, встановили засоби наземного та радіотехнічного забезпечення польотів. Попередньо сюди за планом має прибути планка винищувачів Су-27. Це 4 літака. Вилетіти вони мали з Житомирщини, а саме тут, на Рівненщині, відпрацювати посадку на автодорогу. Для цього частину траси Київ-Чоп між селами Михайлівка і Крупець уже перекрили. Автівки пустили в об'їзд селом Книльче. Нині на екранах ви можете побачити маршрут, яким треба їхати. Отож, чекаємо, коли тут на дорозі з'являться винищувачі. І не лише ми. Вздовж траси зібралися десятки, якщо й не понад сотня людей, хочуть побачити навчання, дехто їх чекає вже кілька годин. Мають літаки сідати, ми хочемо подивитися. А скільки готові чекати? Ну, це до 7-ї години казали, далі не готові. Кажуть, зріліще буде. Щось подивитися, приїхали. Скільки часу будете чекати? Ну, то, я думаю, що до темна. А скільки вже чекаєте? Години півтори. Бо, щоб ближче
За нашою інформацією, за планом, винищувачі пролетять над трасою, далі на розвороти, поки один з літаків піде в бік, інший Су-27 саме на цій ділянці дороги здійснить посадку і одразу злетить. Перед цим один з літаків проведе розвідку, погодних умов, чи можна тут сідати. Цей відрізок траси зручно переобладнати під звітну посадкову смугу, адже тут немає перешкод, відбійників чи лінії електропередач. Командно-штабні навчання тут же успішно проводили в 2016-му, а тоді відпрацьовували елементи посадки екіпажі винищувальної авіації на літаках МІГ-29. Щойно стало відомо, винищувачі вже стартували на Житомирщині, тому ще недовго лишилося чекати, коли вони з'являться на обрії на Рівненщині. Студія. Аню, дуже вам дякую. Справжнього видовища повітряного багато сотень людей нині очікують на Рівненщині між селами Крупець і Михайлівка. Буквально з хвилини на хвилину там очікують маневрів і приземлення ланки українських бойових винищувачів Су-27. Про це щойно наживо говорила Анна Махно. Росіяни атакували американців у Сирії. Кремлівські найманці демонстративно пішли на таран і блокували американські бронемашини. Лише дивом минулося там без стрілянини. Насправді такі провокації з боку росіян відбуваються у Сирії вже не вперше. Цього разу на сході Сирії все було у зоні безпеки, де дислокуються американські військові підрозділи. За інформацією міжнародного агентства Reuters, російська сторона нібито зобов'язалася припинити свою операцію в цьому районі. Однак не просто їх не припинила, і патруль вирішив заблокувати пересування американського конвою та заходився таранити бронемашини американців. До пресингу військових США долучилися і російські вертольоти, які знижувалися і здіймали Кіптяву. За попередню інформацію, через зіткнення, влаштоване росіянами, двоє американських військових зазнали травм. У Білому домі заявили, що дії росіян прямо порушують протоколи деконфлікту, які обидві країни затвердили минулого року. І хоч Сполучені Штати проти будь-яких ескалацій, у Американській Раді Нацбезпеки попередили. Оскільки це вже не перші провокації росіян, у подібних випадках американська сторона наступного разу буде захищати себе від будь-яких ворожих проявів. І тільки Сполучені Штати нині атакував буревій Лаура. Найпотужніший від початку року прояв стихії буквально кілька годин тому врізався в землю зі швидкістю 240 кілометрів за годину і просто тепер несеться штатом Луїзіана. На узбережжі масштабна евакуація триває саме у ці хвилини. Яна Слісарчук зібрала перші кадри потужного буревію. Височенні пальми Лаура розхитує, наче солом'яні іграшки. Пориви вітру під час зіткнення суходолом сягали 240 кілометрів за годину. Такий може легко вивернути дерево, відірвати гілку. На цьому відео зафіксували, як у казино в Лейк-Чарльзі стихія шматує дах, який просто розлітається на всі боки. Вже півмільйона осель в Луїзіані та Техасі залишилися без струму. Повторюсь, це смертельний шторм. Вода хлине на 50 кілометрів вглиб суходолу. Такий вигляд Лаура мала з супутника. Шторм, що лише за добу набрав неймовірної сили. Одна з найбільших небезпек стихії – те, що до останнього з суходолу вона зовсім не видавалася страшною. Трохи побільшало води під ногами, трохи сильніша вітер. В домі в мене всі шибки забиті, все щільно зачинене. Що мені ще може статися? Сподіваюся, все буде добре. Майже в самому епіцентрі зіткнення урагану з землею, неподалік Лейк-Чарльза, Толор Вайт теж залишився удома, ховаючись під двома матрасами. Прокинувся серед ночі від того, що частини даху в будинку вже не було. Поки він озирався з телефоном в руках, вітром вибило шибку. Напередодні півмільйона мешканців Техасу та Луїзіани дістали наказ обов'язково евакуюватися. Тих, у кого немає машини чи грошей, вивезли автобусами. Готелі і тимчасові притулки за умов епідемії коронавірусу самі по собі небезпека, однак буревій куди загрозливіший. Як це зараз відбувається, наочно продемонструвала американцям графіка телеканалу Weather Channel. Ось чому штормовий паводок називають смертоносним.
Хвилі майже з будинок заввишки можуть потопити цілі міста. Лаура несеться далі, вглиб суходолу, в бік Арканзасу. Земля ослабила її до другої з п'яти категорій, але це все ще украй небезпечний буревій. Далі він прямуватиме через Кентукі і Теннессі, аби надвечір в суботу дістатися столиці Вашингтона і трохи північніше звідти повернутися в океан, даючи штатам спокій. Це найсильніший буревій, що вдарив країну цього року. На Карибах, якими дорогою до штатів прокотилася Лаура, ще не набравши сил, загинуло принаймні 9 людей. Серед них дитина з мамою, яких завалило у власному будинку. Зі Сполучених Штатів Яна Слесарчук, спецкор 2+2. Під час ремонту у Львові загинув робітник. Він реставрував балкон і впав із висоти 3-го поверху. За словами свідків, 59-річний чоловік був цього разу без страхування. Колеги загиблого кажуть, раніше той завжди користувався страхувальними ременями, лише цього разу, на тепер із невідомих причин, знехтував ними. Внаслідок падіння з 10-метрової висоти чоловік помер ще до приїзду карети швидкої. Львів'янин, який вже понад 20 років працює над компанією. Попередня кваліфікація – порушення правил безпеки при виконанні з роботами, щоб спричинило смерть потерпілого. Озеро із вареною рибою. На одній із водойм Голосіївського парку у Києві місцеві жителі виявили цілий струмок із окропу. Кажуть, гаряча вода сягала спочатку 70 градусів, згодом охолола до 50. Таке місцеві мешканці фіксують там вже не уперше. Кажуть, торік скидання окропу вбило в озері майже 300 кілограмів риби. На місце події мерщі викликали поліцію та комунальників, але з'ясувати, хто саме винен, поки що не вдалося. Це вже не перший рік. Ми пройшлися з мамою по тому берегу, то було вже видно, як мальки поспливали. У нас тут водиться і щука, і соми, і раки поспливали. Тобто, ну, екосистема дуже би постраждала. Повний дизеля вантажний потяг перекинувся та зайнявся у британському Вельсі. Це сталося близько півночі, тож місцеві жителі дуже перелякалися. Усіх в радіусі кілометра мерщі евакуювали. З рейк зійшли лише 3 з 2 десятків цистерн, і вогонь на них до кінця досі не загасили. Однак загрози вибуху, запевняють рятувальники, вже немає, тож евакуйованим дозволили повернутися до своїх домівок. Внаслідок пожежі, кажуть, ніхто не постраждав, але вилилося чимало пального. Нині екологи вже оцінюють масштаби збитків. Росія для придушення протестів у Білорусі готова відправити своїх спецпризначенців. Про таке офіційно заявив кремлівський Путін. Він повідомив, що з російських силовиків сформовано, цитую, «особливий резерв». Його задіють у Білорусі, як тільки місцевий ОМОН не справлятиметься із ситуацією. Натомість Лукашенко і далі розповідає про загрозу із Заходу та гібридну війну проти Білорусі. Переконує, що Польща тільки й чекає, аби відібрати у білорусів Гродненську область. Саме біля кордону з Польщею нині проходять навчання білоруської армії. Країни Балтії готуються запровадити санкції проти білоруських посадовців. До списку планують внести і самого Лукашенка. Катерина Трифоненко продовжить тему. Червоний костел у Мінську. Напередодні тут силовики блокували демонстрантів, які тікали, рятуючись від переслідувань ОМОНу. Сьогодні мінчанки влаштували тут живий ланцюг солідарності. Та щойно акція почалась, до костелу приїхала міліція. В отношенні вас що значить адміністративний процес? Напередодні вперше за 2 тижні білоруські правоохоронці взялися розганяти мирний протест. Повідомляють про щонайменше 30 затриманих. Без пояснення причин людей загрібали в автозаки. Там і учасники протестів, і випадкові перехожі. За голову! На підмогу білоруським ОМОНівцям можуть відправити російських силовиків. У Москві вже підготували спецрезерв на прохання Лукашенка. Ми договорились також, що він не буде використаний. До тих пор не буде використовуватися, поки екстремістські елементи не перейдуть определених границь, не приступять просто к розбою. А ще Росія пообіцяла рефінансувати білоруський борг на $1 мільярд. Олександр Лукашенко сподівається, це зупинить обвал білоруського рубля. Його курс падає, а в обмінниках останніми днями нестача валюти, яку люди масово скуповують, рятуючи заощадження. Валюти немає.
третий обменник объехал, и нету просто. Ну вот мужчина сдал 1100, все, и сразу же моментально все ее забрали, валюты нет. Люди закупают валюту, чтобы хоть как-то обезопасить, хоть какие-то свои мелкие сбережения. Переговорів з протестувальниками не буде, заявив Лукашенко на черговій нараді з силовиками. Він продовжує звинувачувати західні країни у підступних намірах. Зокрема, каже, Польща тільки й чекає, щоб відібрати у білорусів Гродненську область. У Берліні тим часом на екстрену нараду через Білорусь зібрались міністри закордонних справ ЄС. Головні лобісти антилукашенківських санкцій – країни Балтії. Вони запроваджують обмеження раніше за Європейський Союз і наполягають, що до чорного списку має потрапити і сам Лукашенко. Я особисто абсолютно переконаний, що Лукашенко на це заслужив. Він втратив свій мандат довіри і ці санкції, думаю, будуть затверджені. ЄС планує остаточно погодити білоруські санкції до кінця тижня. Йдеться про адресні обмеження, десятка посадовців. Чи включати туди Лукашенка у Брюсселі досі вагаються. Головний литовський дипломат закликає колег до жорсткішої реакції. Символічної реакції недостатньо, це просто несерйозно. Я думаю, що білоруси чекають від нас чогось більшого, і ми самі теж маємо бути в цьому зацікавлені, бо йдеться про авторитет ЄС. Те, що відбувається в Білорусі, відбувається в Європі. Надвечір у Мінську та інших містах знову заплановані акції непокори, а соцмережі тим часом захоплюються 73-річною протестувальницею. Ніна Багінська вже прославилась на відео, де проривається крізь ланцюг ОМОНу з білоруським прапором і фразою «Я просто гуляю». Нині ж на порожніючій площі Незалежності жінка не побоялася вступити у протистояння з силовиками і намагалася відібрати у них свій символ протесту – біло-червоний прапор Білорусі. Катерина Трифоненко, Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Перемир'я з нюансами. Нині рівно місяць, відколи на фронті оголосили, як планувалося усеохопне та цілковите перемир'я. Тиша повинна була запанувати така, щоб було чутно комарів, але так виходить геть не завжди. Вже цього тижня в районі Світлодарської дуги позиції українських військових окупанти бомбардували з безпілотника. Згодом двоє військових приблизно на тій самій ділянці дістали поранення, коли підірвались на ворожій протипіхотній міні. Але загалом, твердять наші захисники, нині є можливість і укріпитися, і трохи перепочити. З передової репортаж Наталі Нагорної. Це місце, де зазвичай ми ходимо швидко і перебуваємо недовго. З окопів тут добре видно злітну смугу, вежі-близнюки Донецького аеропорту та навіть ворога, якщо довго чекати та придивитися. Тут дуже, в принципі, опасне направлення. Можна чекати будь-який момент. Але навіть тут у одній з найгарячіших точок війни. Зараз тихо. Ми просто оборудуємо позиції, наводимо порядки на позиціях, на своїх окопи почищаємо. Приводимо порядок оружие свою більш-менш так, от, щоб воно було у нас завжди бойової готовності. На цих позиціях воїни кажуть, мир саме їм пішов на користь. Зайшли сюди на ротацію недавно, завдяки тиші змогли облаштовуватися. А бійці, які на війні вперше, потроху адаптовуються. Отлично, бути наладили. Є кухня, є баня, є душ. Є місця для розвлечень. Між деревами мангал для шашликів. На цій позиції м'ясо печуть по кілька разів на тиждень. Це наша коптильня, це наш Wi-Fi. Баночку підняв повище, Wi-Fi краще. Це війна, яка більше схожа тепер на комп'ютерну гру. Тільки от обстріли поставили на паузу. Просто виживай у цих окопах. Це метро у нас. Тут у нас база «Свобода». Там теж позиція. Ми відразу називаємо цього командира сталкером. Я сам сталкер, обожнюю цю гру, тому ця позиція зроблена майже все по грі сталкер. Це наш противник, моноліт, асоціюється з російською агресією. Улюблені локації з комп'ютерної забавки скопіював до деталей. Тільки от противник справжній. Чуть більше 100 метрів знаходиться противник. Це гра на виживання, але бійці справляються. Мені все подобається, як... Це як по ігрі. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Микола Головко. Спецкор 2+2. Ми повертаємось на Рівненщину. От зараз стрім нашої кореспондентки Ганни Махно. Вона говорить про те, що вже чує звук двигунів наших винищувачів. Нагадаю, буквально хвилин 10-12 тому з аеродрому на Житомирщині, з аеродрому Озерне, стартувала ланка бойових винищувачів Су-27. Як бачите, всі на поготові. Нині зранку оголосили, що між селами Крупець і Михайлівка просто на автодорозі Київ-Чоп має здійснити приземлення і злет тренувальні ланка українських бойових винищувачів. От буквально з хвилини на хвилину
Сподіваємося, найближчі секунди, можливо, нам навіть вдасться побачити їх на власні очі. Ну, але шкода, жанр ефіру. Наступного разу ми обов'язково вам покажемо, можливо, трохи згодом. Зараз реклама, але ще до того битва за життя буде розповідь там із двометровою зубатою хижачкою та несамовита турбота про якість елітної травички. Повідомлення, які варті вашої уваги, незаперечно будуть далі у спецкорі. Можливо, ще й про літаки розповімо. Залишайтеся. Травичка елітна посеред широкого соняшникового лану, про яку ретельно дбали. Кожен ряд був обладнаний системою крапельного паливу, ретельно доглянутий та одобрений. Плантацію елітних конопель на мільйони гривень виявили правоохоронці на Сумщині. Бути небайдужим заборонено, неслухів карають гривнею. І саме в цьому дворі вже було накладено два штрафи. У Нетішині на Хмельниччині заборонили підгодовувати вуличних собак і котів. Офіцери американської берегової охорони були на волосину від загибелі. Їм довелося у буквальному розумінні битися за життя із двометровою акулою. У хід пішов навіть великокаліберний кулемет. Офіцер дозволив своїм матросам ненадовго перепочити. Вони мерщій скористалися ситуацією, занурилися у воду, не забули навіть свого надувного єдинорога. І саме цієї миті, очевидно, відчувши можливість здобичі, до них підпливла акула. Добре, що з борту корабля вчасно розгледіли акулу і почали стріляти по ній з великокаліберного кулемета. На щастя, все минулося для моряків без ушкоджень. Ну, а акула, кажуть, теж не постраждала, щоправда, вимушена була голодною попливсти геть. Плантацію елітних конопель вартістю 7 мільйонів гривень виявили правоохоронці на Сумщині. Чверть гектара дорогого так званого карликового сорту росли поміж соняхів. Засіяні коноплі були усередині поля, помітити їх збоку було практично неможливо. Якби туди випадково не навідались працівники прокуратури, що виїздили у справі самовільного захоплення земель. Вони й викликали поліцію. Кажуть, вирощуванням конопель хтось ретельно опікувався, власник удобрював рослини та навіть обладнав плантацію крапельним поливом. Нині тих аграріїв так само наполегливо вже розшукує поліція. На місце події правоохоронці виявили 2,5 тисячі рослин коноплі. Кожен ряд був обладнаний системою крапельного паливу, ретельно доглянутий та одобрений. Вартість вилученого на чорному ринку може сягати близько 7 мільйонів гривень. Годуєш безпритульних тварин – плати штраф. У місті Нетішин на Хмельниччині заборонили підгодовувати вуличних собак і котів біля багатоповерхівок. Хто не слухає, на того складають протоколи. Через рішення міськради в містечку доходить навіть до сутичок. Хто автор тої новації, чи є у всьому тому логіка, досліджувала Анна Махно. Безпритульні тварини у Нетішині всюди. На газонах, біля під'їздів, у скверах, куди б ми не пішли, зустрічаємо котів та собак. Але годувати їх зась за це у місті штрафують мінімум на 300, максимум на 1360 гривень. І саме в цьому дворі вже було накладено два штрафи. Кілька кісток голодним собакам обійшлися містянці у 860 гривень. З нами жінка говорить телефоном, бо боїться цькування сусідів. Каже, відводила тварин в безлюдне місце, аби погодувати, але потрапила на очі іншій містянці. Вивела їх туди в сторону, зараз за мною біжить ця дівчинина. Ви що не знаєте, що не можна кормити? Кажу, я знаю, де можна кормити. Вони ж голодні. Годувати тварин дозволено лише у спеціально визначених місцях. Їх, за словами чиновників, 5. Проте активісти знають лише про 3. Це територія за містом. Тут уже якби не є велика кількість людей, так і багато хто з людей просто важко їм сюди приходити. Собаки вони не вміють читати, вони не ходять на ті місця, де вони поставили ці миски. Натомість чиновники певні, місць вистачає. Собака за 2 кілометри чує їду. Пояснюють, заборонили несанкціоноване підгодовування на прохання самих містян, бо лише за останній місяць 12 покусаних. Хочемо забрати собак житлового зони і вивезти за місто, щоб їх там годували. Чим більше будуть собак утримувати в дворах і їх ми будемо годувати, вони будуть скупчуватись, тим більше люди озлоблюються. Вони їх починають травити. Але штрафи за їжу призведуть до ще більших проблем, запевняють зооактивісти. Собаки стануть просто агресивніші, будуть більше
більше кидатися на людей. Та й люди, переконують, стали агресивніші. Місто поділилося на два табори: тих, хто шкодує безпритульних чотирилапих, і тих, хто проти них. Мене презирають за те, що я годую безпритульних. Бутилка летить з водою з 9-го поверха, картопля летить. Прийшла жінка, годує собак на встановленому місці, її побили, вирвали повністю коси. Замість заборон зоозахисники пропонують масову стерилізацію тварин і переміщення їх у притулок. Десь когось покусала чи щось зробила. Ми її стерилізуємо, якщо вона не стерилізована дівчинка. Хлопчика на це обсадим. Натомість у притулку вже 137 собак і постійно підкидають нових. От цих собак ми можемо ще 40 взяти, ну а кормлення чим? Ви мене простите, от стільки собакам давати і смотрети, як воно заглядує, це не діло. Крупи у нас валом, але до крупи треба ще щось дати. Прогодувати, а тим паче простерилізувати усіх безпритульних тварин Нетішина та сусідніх сіл місто не в змозі, навіть за їхньої допомоги, кажуть волонтери. Хоч цьогоріч виділили на стерилізацію 120 тисяч гривень, сусенята з'являються навіть у притулку. На притулку є таке, що в нас дівчата-собачки, вони не стерилізовані, і там реально бувають собачі свадьби, тому що вони сидять з кобилями у вольєрі. Оштрафовані за підгодовування тварин планують оскаржити протоколи у суді, бо не розуміють, чому мають страждати за гуманізм. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Спецкор, 2+2.